Вітаю вас сьогодні, 4 вересня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Житомирський водоканал прозвітував про якість води, трохи каламутна та із марганцем. МОЗ відтермінував перехід на електронні лікарняні до 1 жовтня. В обласній бібліотеці відкрилася виставка заслуженого майстра народної творчості України Петра Карпюка. Про це та інше далі більш детально. Справу щодо водія, який поблизу Житомира на смерть збив мотоцикліста і його пасажира, скерували до суду. Про це повідомила обласна прокуратура. Слідством було встановлено, що ДТП, що сталося 1 липня цього року у селі Оліївка, спричинив 56-річний житомирянин. Рухаючись пізно ввечері на автомобілі Volkswagen на перехресті, він зіткнувся з мотоциклом. Це призвело до загибелі двох місцевих жителів, 31-річного водія мотоцикла і 28-річного пасажира. Із часу затримання і дотепер обвинувачений перебуває під вартою без права внесення грошової застави. Справу скеровано до Житомирського районного суду. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 10 років. У селі Тетерівка Житомирського району у ДТП травмувалася дитина. Водій автомобіля Рено Кенго, 78-річний житель Тетерівської громади, рухаючись селом, зіткнувся із 10-річним велосипедистом, який виїхав із прилеглої вулиці. У результаті аварії хлопчик отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до дитячої обласної лікарні. Правоохоронці встановлюють усі деталі події. Днями у Новограді-Волинському районі працівники поліції помітили мотоцикл «Альфа», водій якого порушив правила проїзду перехресть. На вимогу зупинитися чоловік відреагував прискоренням руху. Згодом водій, втікаючи від працівників поліції, не втримався і впав зі свого двоколісника. Що ви стали? Добрий вечір. Ну, 0,5 пива. 0,5 сьогодні випили пиво, так? Так. Сіли так, за кермо, так. Їхали, пересувались так по своїм справам. Пересувався по городам. По городам. Дуйте до щелчка, зрозуміли? Зараз зачекайте секундочку. До щелчка. Дуйте. Все. Не чіпайте руками, дуйте. Просто дуйте. Як шарик. Ні, не в себе, а туди. Від себе. Дуйте. Дуйте. Оп, все. Є. Зараз дивимося результат який. 2,92 проміли. Поліція розшукує 65-річну Олену Розбіцьку. Учора жителька села Суховоля Хорошівської громади пішла до лісу по гриби і досі не повернулася. Прикмети жінки: вона худорлявої статури, зріст 1,60-1,65 м, волосся коротке, сиве, обличчя овальне. Маю ваду зору, не бачить правим оком, є шрам над бровою. Якщо ви володієте відомостями щодо ймовірного місця знаходження жінки, повідомте на лінію 102. Сьогодні прикордонники відділу Овруч під час виконання завдань із охорони кордону затримали осіб, які намагалися перетнути кордон. Зокрема, 5 громадян України, як надалі з'ясувалися жителі Києва, прибули на Житомирщину для збору дикоросів. Із наміром якнайбільше зібрати дарів природи, троє чоловіків та дві жінки здійснили спробу незаконно перетнути кордон і зайти на територію Білорусі. На заваді дій правопорушників став прикордонний наряд. Зараз відносно осіб складено адміністративні документи, їм покарання у вигляді штрафу від 8,5 тисяч до 13,600 гривень або адміністративний арешт терміном від 10 до 15 діб. Рішення у будь-якому випадку прийматиме суд. Водоканал прозвітував про якість води. Перевищення показників забарвленості, каламутності втричі та в місту Марганцю у 6 разів води, яка подається водоканалом як питна, зафіксували у серпні. Такі дані вимірювання якості води опублікував Житомирводоканал. Згідно із протоколом, у серпні вода була майже такою, як і у попередні місяці. Забарвленість 24 при нормі до 20, показник каламутності 1,66 при нормі не більше 0,58. В міст Марганцю у серпні був нижчим, ніж у попередні місяці. Перевищення норми у 6 разів, тоді як у липні у цілих 14. Натомість показники кисню, лужності, запаху, наявності хлоридів, сульфатів, нітритів та нітратів та інших елементів у нормі.
У житомирській школі, учні якої навесні потрапили до лікарні з отруєнням, замінили підприємця та відновили повноцінну роботу їдальні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив мер Житомира Сергій Сухомлин. Упродовж наступних 2 місяців їжу у 20-ту школу підвозили із школи номер 7, бо договір із приватним підприємцем, що обслуговував заклад, довелося розірвати. За сприяння депутатів виділили кошти із бюджету на ремонт харчоблоку. Улітку провели усі роботи, і тепер школу обслуговує інший підприємець, написав Сергій Сухомлин. На ресурсі «Прозоро» є інформація про декілька закупівель обладнання для харчоблоку, які влітку проводила Житомирська спеціалізована школа номер 20. Житомирська ОДА ліквідовує державне підприємство Служба місцевих автомобільних доріг у Житомирській області, яке сама ж і утворила у минулому році. Про це йдеться у розпорядженні голови ОДА. Причина ліквідації – за рік роботи підприємство не проводило ніякої фінансово-господарської діяльності. Відповідно до видів діяльності, підприємство мало займатися державним управлінням загального характеру, професійною, науковою і технічною діяльністю. Дочірнє підприємство могло отримати функцію замовника доріжних тендерів та розпорядження мільярдами гривень, тобто перебрати повноваження Департаменту регіонального розвитку. Майже 2500 нових випадків COVID-19 виявили в Україні за минулу добу. Також 889 пацієнтів одужали, а 44 людини померли від ускладнень. До лікарні потрапили 787 людей з підозрою чи підтвердженим діагнозом. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше хворих зафіксовано у Києві, Харківській, Львівській та Чернівецькій областях. А ось на Житомирщині учора лабораторно підтвердили 79 випадків COVID-19. В Україні вакцинували проти коронавірусу іще 119 тисяч людей. Першу дозу отримали понад 38 тисяч людей, а повністю вакцинувалися, тобто отримали обидві дози, 80 тисяч 669. Такі дані наводить МОЗ. Найбільше щеплень зробили вакциною Модерна. Загалом від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу в Україні щеплено 5,5 мільйонів людей. Повністю ж імунізовані, тобто отримали дві дози, майже 4 мільйона українців. Із 1 вересня усі медичні заклади мали видавати лише електронні лікарняні, проте МОЗ продовжив перехідний період до 1 жовтня. Що стало причиною відтермінування і як працюватиме система електронного лікарняного, дізнавалася наша знімальна група. З червня цього року в Україні запроваджений проєкт, який передбачає формування та видачу електронних лікарняних. Повний перехід у цю систему мав відбутися 1 вересня. Утім, в останньому ми цього відтермінували на місяць. Медики пояснюють, зробили перехідний період, аби не перевантажувати електронний реєстр. Це не відтермінування, а, так скажем, перехідний період. Зробили вересень місяць весь. І з 1 жовтня я рахую, що ми повноцінно перейдемо на ці електронні лікарняні. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги запевняють, до повного переходу на електронні лікарняні готові. У кожного лікаря є власний робочий комп'ютер, де наявні усі необхідні програми та бази. Проте бувають перебої у самій системі «Доктор Елекс». Мовляв, з великим навантаженням система не справляється. В зв'язку з цим трошки відтермінували цей термін. Тобто зараз будуть виписуватись як електронні лікарняні, так і бумажні носії, коли буде не працювати система «Доктор Елекс». Нині у поліклініках можна оформити як друковані, так і електронні лікарняні. Медики кажуть, для пацієнтів жодних незручностей не виникне. Для пацієнтів це не є ніяким там нонсенсом. Пацієнти в цьому не страдають, вони звертаються до сімейного лікаря, а далі сімейний лікар вже в курсі всього цього. Він виписує або такі, але це для пацієнта, я повторюю, що не є ніякі незручності. З 1 жовтня має відбутися повний перехід від паперових до електронних лікарняних. Та ніхто не гарантує, що система постійно повноцінно працюватиме. У випадку збою системи лікарі мають запасний план дій. В такому випадку людина записується на бумажний носій і на протязі там 24 годин, як система все рівно ж вона не буває такого, що вона не працює зовсім. І на протязі 24 годин людина заноситься в цей електронний реєстр. Нажур, Данила Мамичук, телеканал СК1.
Вже від завтра на дорогах України починають працювати нові комплекси каскад, які фіксують порушення правил дорожнього руху в автоматичному режимі. Усього з'явиться 21 новий комплекс. Про це повідомив перший заступник департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький на своїй сторінці у Фейсбук. Нові комплекси з'являться на дорогах Вінницької, Львівської та Чернігівської областей, а також у містах Полтава, Миколаїв, Харків та Хуст. Нагадаємо, зараз в автоматичному режимі порушення ПДР фіксують 97 приладів контролю, розташованих у тому числі в Житомирі та Житомирській області. На сайті МВС представлена карта розміщення усіх комплексів. І з наступного року студентам обіцяють збільшити стипендії. Востаннє підняття виплат відбулося ще у 17-му році. На що вистачає теперішньої стипендії житомирським студентам та учням – дивіться далі. 1300 гривень на місяць – саме стільки зараз отримують студенти вишів. Студенти коледжів і технікумів – 980 гривень, а у профтехучилищі – вдвічі менше – 490 гривень. До прикладу, проконсультуватися із лікарем в приватній клініці обійдеться в щонайменше 300 гривень. Тож на що вистачає цих коштів житомирським студентам – дивіться далі. На що вистачає студенту стипендії? Може один раз заправити машину до повного баку. Знаю, кілометрів 400. Ну, але це може бути 2 тижні, може бути 3 тижні, може бути 1.5, в залежності від того, ну, тобто, скільки їздить. 3 дні погуляти. А от взагалі зараз з якими проблемами зіштовхується сучасний студент? Ну, погані умови в гуртожитку. Грошей не вистачає, нема що їсти. На покушати. Жити б вистачило, напевно. Десь на який період? Мені здається, десь на довго. Да. Я не дуже трачу гроші. Так же само. Не вживаю алкоголю, але цього набагато, я думаю. Ну, неділю погуляти хотіло б і все. Ні на що. 6 літрів. На заправку для машин, все. Та для студентів гарна новина. З 1 січня наступного року Кабінет міністрів обіцяє збільшити розмір стипендії подекуди в 2.5 рази. Тож для учнів закладів професійно-технічної освіти стипендія збільшується з 490 до 1250 гривень на місяць. Для студентів закладів фахової передвищої освіти – з 980 гривень до 1510. Для студентів закладів вищої освіти – з 1300 до 2000 гривень. До цього часу розмір виплат не змінювали з листопада 2017 року. До Умані вже прибули понад 600 працівників поліції, понад 200 військовослужбовців Національної гвардії. Усі вони будуть забезпечувати громадський порядок і безпеку під час святкування єврейського нового року Рокашана, яке розпочинається 6 вересня. Цього року, за попередніми підрахунками, МВС очікує прибуття близько 50 тисяч паломників з різних країн світу. Нагадаємо, представники однієї із течій юдаїзму, братславські хасиди, здійснюють паломництво до Умані, бо у цьому місті розташована могила засновника цієї течії Рабина Нахмана із Братслава. А роблять вони це на Новий рік за юдейським календарем. Цього року він припадає на період із 6 по 8 вересня. Поєднання віршів та живопису. У такому тандемі в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича сьогодні відкрилася виставка заслуженого майстра народної творчості України Петра Карпюка. Назва її символічна – «Дві музи». Триватиме виставка упродовж місяця. Петро Карпюк – художник, майстер народної творчості, живописець. Заслужений майстер народної творчості в обласній бібліотеці імені Ольжича втретє презентує виставку своїх робіт. Малюю, треба, щоб люди побачили. Ну, чи звідси ідея виставки? Виставка має назву «Дві музи», бо ж на ній не лише картини художника, а й його вірші. Зізнається, римовані рядки майже не перетинаються зі змістом полотен, але бувають і винятки. Є в мене один вірш, який я написав спеціально під картину. Так і картина називається «Дід-дух», і вірш називається «Дід-дух». Картини для виставки чоловік малював впродовж 2 років. Також є полотна, які були написані раніше. На широкий загал представлено близько 25 картин. Жодну з робіт художник не виділяє. З трепетом розповідає про кожну з картин. На виставці є і тематичні полотна, які він спеціально продумував. Про Донбас, енергетичну незалежність, безпритульність, свиней, які рвуться до корита, птахів, які уособлюють події 2014 року та святкові натюрморти. Зізнається, кожна з картин для нього як дитина. Для художника картина – це як дитя. Тому любити дитя одне, більше друге, менше. Вони всі мені однаково дорогі.
картинами художник прагне спонукати людей до міркувань про своє коріння. Каже, не дотримується конкретного стилю. Усі полотна пише з реальних подій. Кожна картина диктує свою манеру письма, свій стиль. Одну можна так, другу можна так. Це сама картина веде. Відвідувачі довго розглядали картини, вчитувались у текст віршів, шукали в них власні сенси. Мені подобаються пейзажі, тобто там, де зимові картини, я вдивляюся і в дерева, і в сніг, і в небо, і все. Триватиме виставка Петра Карпюка впродовж місяця в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Яка картина вам подобається найбільше і чому саме вона? Дорога до Європи. Дорога до Європи – це така, знаєте, суто поліська, суто домашня картина, це така дорога, по якій я колись ходив в школу. І я це згадую, знаєте, от прямо, от зараз, здається, треба одягати плаща, бо зараз піде дощ. Інна Жур, Данило Момичук, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.